Російський диктатор виступив перед учасниками ділового форуму БРІКС, який стартував напередодні у ПАР. Щоправда, не особисто. На саміті показали лише відеозвернення Путіна. На відео, яке опублікував телеграм-канал журналістів кремлівського диктатора, чутно, що голос глави Кремля було змінено. Хоча на сайті Кремля відео із російським диктатором опубліковано із звичайним його голосом. Зауважимо, що Путін, побоюючися арешту, орден, на який видав Міжнародний кримінальний суд, відправив замість себе у ПАР свого посіпаку Лаврова.